Так, пан Максим, Я. ви кажете, що в маленькому містечку на кордоні жив Альоша. Так точно. Русським бути хотів, тому задумав нехороше. Так. А скажіть, будь ласка, в якому саме маленькому містечку, з якої сторони на кордоні? Десь з боку Курщини. Він не розказував. Він просто, коли ми крайній раз з ним бачились, він розказував, що буде все 2-3 тижні. Добре, скажіть, будь ласка, тут написано у вас, що Льоха щиро вірив в «Уський мир», за нього «Уський всяко мир», топив, да. як Так. і сотні таких, як і тисячі малоросів. Є конкретні імена? 1000 малоросів, Так. на жаль, нема. Ну тоді розказуйте, що знаєте. В маленькому містечку на кордоні жив Альоша. Руським бути хотів, тому задумав нехороше. Кацапська щелепа, кацапський язик, кацапська пропаганда навісила ярлик. Льоха щиро вірив в «Уський мір», за нього всяко топив, як і сотні таких, як тисячі малоросів, сотні тисяч тупих. Висновок один був корисним для орди. Зрадив рідну землю, в неї зарив талант. Безпринципний щур, чорт колаборант, колаборант! Чортяка колаборант, колаборант! Щуряка колаборант! Це ми записуємо звуки, семпли, які, можливо, будемо вставляти. Сьогодні з нами Володимир Золкін, український блогер, який провів більше 100 інтерв'ю з колаборантами. І сьогодні ми про це поговоримо. Володимир, скажи, який такий комплексний портрет колаборанта, що відрізняє його від всіх інших, що саме особливо? Хто такий колаборант? Ненависть до України. Вони в будь-якому випадку не стільки люблять Росію, скільки ненавидять Україну. Українську культуру, українську мову, українську державу. В першу чергу це ненависть до української держави як такої. Тобто бути потішними хахлами багато хто з них може. А от сприймати Україну як реально суверенну унітарну державу, тут можуть вони не всі. Якщо ви побачите людину, яка буде вам розповідати, що у всьому винні американці або англосакси, що у нас неправильна церква, що в Росії правильна церква, тобто релігійний аспект, що у нас президент наркоман і клоун, при цьому вони будуть забувати про те, що в Росії, в принципі, взагалі вже президента давним-давно нема, там є фюрер або цар, да? Про це вони будуть забувати. Тобто, якщо ви побачите людину, яка критикує у всьому нас і підводить до того, що це ми самі винні в тому, що на нас напала Росія, з максимальною ймовірністю це колаборант. Ми знаходимося десь дуже близько до кордону з Кацапією. Ось Макс, ти ж почав воювати в 2014-му. В 17-му. В 17-му почав воювати? Я працював вже ж на Кацапонів на Олімпіаді в Красній Поляні, менеджером з общестрою. Це тільки після універа, такий молоденький хлопчина, це початок 2014 року. І починається таке місиво, а в Кацапі показують, що типу 3 додіка бігає по Майдану просто. Вже війна почалася, а в них, знаєш, це. І я думаю, та ні, щось не так, бо дзвонять хлопці, кажуть, того війна почалася, що там сидиш. Я на цій штуці думаю, треба летіти в Україну. Прилітаю в Україну, а в мене вдома революція, в мене вдома війна. Я думаю, ого. І так я вперше стикнувся з цим розрізом культури, коли кацапони нас просто нагло дурять. Да. Прилетіло. І от навіть зараз, коли сидимо, нагло дурять просто. Все готово по треку, тепер залишилося всю цю енергію законсервувати для того, щоб ці пісні могли співати не тільки Карабас з Ремізом, і частково ми, а ще й всі ті, хто її послухають і будуть, щоб вона пішла, як то кажуть, в народ і винищила всю цю заразу, яка іноді виникає серед народу. Всю цю колаборацію.
Як так сталося, що люди, живучи в Україні, мають от такий окрас? Російська пропаганда працює дуже потужно і тисне на реперні точки наших людей. Реперні точки вони починаються з незадоволення соціальним статусом власним, бідність, розчарованість. І через оці аспекти вони починають тиснути на наших громадян, розповідаючи знову ж таки про те, що от у вас влада погана, да? І вона хоче, щоб ви отак от погано жили. Давай, да. Да, переграємо те, що повільніше. Те. І все почалось, як завжди, з добровольців, бо ж ніхто військо, а спочатку це було важко назвати військом, тому що не було ні водички, ні патронів. Ми стояли на блокпостах без броніків і без касок. Такі чисто. А ваш командир вже робив вітер з сепарами, які зайшли. Наш командир – це Вадим Олегович Сухаревський. Так. Колишній командир 59-ї бригади, а зараз очільник і командуючий сил безпілотних систем. Це герой України, який був перший, почав по кацапам стріляти у відповідь, того, що хлопці почали стріляти, а наказ згори був на той момент не вести ніяких боїв. І хлопці почали прориватися, мало того, що почали прориватися, а ще й почали забирати. І тоді почали формуватися вже ДШВ як ДШВ. Давай знову ці триволі. І я ж молодий, гарячий, спортик, вирішив для себе, що це ж романтика сама класна. І ти бути десантником – це, напевно, одне з найкращих, що я робив. А в десантурі є такий прикол, що немає ніколи назад, а є вперед. І навіть коли йдеш назад, то ти розвертаєшся і вперед-вперед. Хлопці, я все розумів, ви тут зібралися, всі дуже крутий звукорежисер, дуже крутий саунд-продюсер, дуже крутий музикант, дуже крутий репер. Всі все вміють робити круто, але крутіше за мене ніхто не може сказати, що Пумп є нашим фінансовим партнером і близьким другом. Завдяки Пумбу багато чого відбувається в вашому житті, друзі, в тому числі. А в нашому тим паче. Пум! Пум-пум-пум! Тримай як рідного. Обирай для себе банк, в який ти віриш. Все. Є. Геніальна пісня, бачиш, як шутно. Тепер виходить вокал спочатку Реміз. Макс, а потім ти. Да? Ні, давайте Реміз хай приспіви наспіває і все, і Реміз відпустимо. А далі з Максом тут заморочимо. Просто є різниця, хто під кого буде співати. Да, давай, Макс. Да? Давайте. Да, хто кого буде ловити потім. Як зламати колаборанта? Зламати. Потрібно брати спокійно факти, максимум фактів і максимум аналізу. Угу. Тому що вони завжди, майже завжди колаборанти ґрунтують своє божевілля на якихось аргументах і на якихось фактах, саме тих, які вони там шукали, да, їм підтвердження. Але підтвердження ці вже самі по собі, як правило, не ґрунтовні. Як на мене, трошки схоже на сектантів. Схожість в чому, що якщо їх намагатися переконати в зворотньому чомусь, це не спрацює. Їх ще більше їм дасть сили в тому, що вони знають. І єдиний метод, як розмовляти з сектантами, як ти кажеш, спокійно доносити інформацію, питати, а так чи ні, і тоді десь за декілька розмов вони змінюються. Саме головне не виходити на емоції, тому що я декілька разів цієї помилки припускався, і нічого хорошого з цього не виходить. Найправильніша історія, як можна зламати, як потрібно ламати колаборантів, це потрібно їх здавати в Службу безпеки України. От не треба робити з себе там великого психолога, великого інтелектуала і так далі. Потрібно просто поговорити і встановити, що це колаборант. Тому в тому, щоб здати такого покидька в Службу безпеки, немає
абсолютно нічого зашкварного. Була б офігезна тема зараз поїхати записати хлопців, СБУшників, а потім, коли кліпач будемо знімати, то що я розказував ідею, а ідея буде така, Карабас буде навалювати синхрони на фоні СБУшників, майже як це було в попередньому епізоді. А паралельно люди в різних селищах, в багатоквартирних домах будуть ловити колаборантів і вести на самосуд. Там на диби, там прив'язати до трактора за ноги, там к столбу прив'язати і кинути хворост на підпал. Але всюди в кінці під'їдуть СБУшники і скажуть, чи просто один скажеш, так і так. Не потрібно робити самосуд, ми цивілізована країна, ми демократична країна. Ми не про це буде чесно, всі будуть засуджені і отримують покарання по людських законах. Ну а потім СБУшники на фоні підпаленого буса, куди зібралися колаборантів, це вже буде нюанс. Чорт, колаборант! Колаборант! Чортяка, колаборант, колаборант. Щуряка, колаборант. Поміняв Альоша сап'янці на калоші. Кричав, що тут фашисти, що кацапи не рашисти. Розказував, що ми дітей їмо, і навіть зблизька дивитись на хохлів, то всі тут націоналісти. Зрадив рідну землю, в неї зарив талант. Безпринципний щур. Чорт, колаборант! Колаборант! Війна, як завжди, перетворилась, ми вас туди не посилали, ми цього не робили, ви ходите тут, а що ви такі, ви там псевдопатріоти, нам з Росією по путі. І вже 24 лютого Росія показала, як по путі. І коли... Вилітає прямо. Так. І коли Росія показала, що нам по путі, то ми вже з пацанами, з якими раніше служили, вже ми не працювали. Ну, тобто це хлопці, які поприїжджали з різних країн, хто був в Києві, хто там в Луцьку, хто в Житомирі, хто у Львові, зібрались. І на другий день повномасштабки ми вже були, як я жартував по цьому приводу, що їхали в Польщу, а відкривається бус і дивимося, написано «Мощун». Отак почалося вже на цій війні. Потім інструктор на 184-му навчальному центрі, потім група «Адам», потім різні підрозділи, з якими ми працювали, як окрема, скажімо так, диверсійна група. А потім Коля запросив мене в культурний десант, і ось ми дійшли до цього моменту. Клика в манкурті, в триколорі куртка, в навушниках по кругу грали Лепс і Мурка. Задумав цей Льоха щось дуже окрутне. До лютого чекав, хоча знав все у грудні, що зрадить рідну землю. В неї зарит талант, безпринципний щур. Чорт, колаборант, колаборант! В маленькому містечку на кордоні жив Альоша. Колаборант! Щуряка, це нормально хіба? Да. Там повторяємо, воно ж в цьому в панкушності, в непричесаності є кайф. Ну супер. Все, йди мокнем під дощем. Відпочивай. То намок в бусі, а тепер намокнеш під дощем. Вов, скажи, а були такі випадки, коли колаборанти розкаювались прямо от тут? Чи може там трошки пізніше на другу розмову, чи щось таке? Безумовно, були і такі випадки, і безумовно, через рік, 2, 3, 4, 5 находження в українському таборі, я впевнений, що принаймні половина з них вже дійде до того стану, що вони ніколи б не повторили те, що вони зробили тоді. Ось чому важливо не стільки займатися намаганням переконати їх якось, а скільки важливо просто з'ясувати і звернутися у відповідні органи. Не мені писати треба, бо мені дуже багато пишуть. У мене є такі. В СБУ, вони чекають вашого дзвінка, вони чекають вашого звернення. Вони вам будуть дуже вдячні за те, що ви звернулись. Ви залишитесь інкогніто, не хвилюйтесь. Я не знаю, що мені після Макса робити, бо він... Навалив всі баки, які тільки можливо. Ну заспівай, дай мелодіки. Зрадив рідну землю, в неї зарив талант, безпринципний щур.
Чорт, колаборант! Кінець. Ось і настав той день, коли ми маємо справи зі службою Божої України. Ми обміняли нашого командира і головного ведучого Миколая Сергу на 3 прекрасних дам із СБУ. Ходімо. Everybody in the house tonight. Ну що, будемо писати? Що я ставлю за 2 такти до приспіву. Всі готові? Та? Спробуємо. Тоді давайте. Всі тут націоналісти, зрадив рідну землю, в неї зарив талант, безпринципний щур, чорт колаборант, колаборант, щуряка колаборант. Супер, круто. Ми зробили це. Ми це зробили. Дівчата це зробили. Дуже вам дякую. Наостанок, скажи, які в тебе побажання колаборантам невиявленим, ще виявленим і, в принципі, русні і хипсошним розкладом? Колаборантам невиявленим я бажаю зупинитися. І бажаю переглянути більше 100 інтерв'ю моїх з колаборантами. Ви прекрасно знаєте, чудово знаєте, що це такі самі, як ви. Нікому вони не потрібні, ніхто їх не збирається забирати на обмін, в тому числі. Тому що ми пропонували, я ці 100 інтерв'ю, більше 100 інтерв'ю записав з метою обміняти. І там був хлопчик, якому було 17 років на момент вчинення злочину одного і 18 років вже по фіналу. І про нього дуже багато писали, що там от київський режим, мальчика 18 лет, іздівається над ним. А коли ми цього хлопчика привезли на суд, суд виніс рішення про те, що він підлягає обміну, і ми фактично його вже за руку привели і сказали, забирайте його, дайте нам нашу людину там цивільну, яку ви викрали десь в Маріуполі, наприклад. Давайте зробимо такий обмін. То виявилось, що він нікому там не потрібен, цей хлопчик 18 років. Так само і з усіма іншими, з жінками, з дорослими чоловіками, з усіма абсолютно колаборантами. Вони стають нікому не потрібні. Це відпрацьований матеріал. І зрадників їх не люблять ніде, навіть вражки. Подумайте просто про це. Кінець. Зарив талант, безпринципний щур, чорт колаборант, колаборант, чортяка колаборант, колаборант, щуряка колаборант. Поміняв Альоша Сав'янці на калоші, кричав, що тут фашисти, що кацапи не рашисти. Розказував, що ми дітей їмо, і навіть зблизька дивитись на хохлів, то всі тут націоналісти.